Я мрію стати народним алкоголіком України. Я не думаю, що він би так сказав, друзі. Але чомусь він став алкоголіком. Не знаю, чи народним, але став алкоголіком і лежить під лавкою. Ніхто не має таких на цьому місці, правда? Хто би мріяв би стати алкоголіком, підняв руку і сказав, а я мрію стати наркоманом, а я мрію стати не буду говорити ким, розумієте? Немає таких, але чомусь люди стають алкоголіками, наркоманами і тому подібне. А є такі дуже прості слова, відступиш в малому, відступиш в великому. Коли народжується дитинка, зазвичай яке перше слово дитина говорить? Мама. Хлопчик народився, мама сказав, пішов в перший клас, почув нове слово, Андрійко Баранчик. Він каже, Андрійко Баранчик, йому викладач каже, ну, Петрику, не кажи таких поганих слів. Він каже, Тарасю, ти такий Баранчик, кажу. А от подивіться на Сергійка з 5 Б, він ще не такі слова знає. Пройшло 4 роки, що наш Петрик вже говорить? Вже не кажіть в голос. Нецензурні слова говорить Петрик. Йому кажуть, дивися, до чого ти докутився? Він каже, та ви що? Ви подивіться на Василя 7-го, а він же курить під школою і пиво попиває. А я тільки погані слова кажу. Пройшло 2 роки, що наш Петрик робить? Курить, пивко попиває. Йому кажуть, дивися, до чого ти докотився? Він каже, та ви що? Ви подивіться на Сергія з 10-го Б. Він же горілку п'є, а я тільки пиво. І пройшло ще декілька років, Петрик в 10 класі. Що наш Петрик робить? Горілочку п'є, пивко, цигарки. І йому кажуть, дивися, до чого ти докотився? Він каже, то що ви мені таке говорите? Я ж не наркоман, ви подивіться, о, по Бориславу скільки там ходить наркоманів. Чи вас немає? Бо я в Степнику так навіть біля базара пройшовся, то скільки наркоманів побачив. Їх видно, в них очі, вони не світлі, в них дивишся в очі, і там такий смуток, депресія, і вони якось такою йдуть, такого ж руку. Ви не помічали? От я не знаю, чи вони так як вколять їм щось так. Ну, наркомана видно, це нещасна людина, їх жалко, шкода. І знаєте, проблема в тому, що ми рівняємо себе не до тих, хто щось в житті досягнули, а ми рівняємо себе з гіршими і кажуть, так, все нормально, в мене все добре. І я вам скажу, друзі, так, яка в нас вже година, бо у нас ще другий захід. Ще 15 хвилин до закінчення уроку. Ви знаєте, яка найвища гора в світі? Еверест. Чи Гуверна, що не патріот? Еверест. Яка є висота? 9848. О, це видно рівень гімназії. Молодець, поплескайте, хлопці. Ну це рівень. Ви математику добре знаєте? 5 плюс 7, 11 чи 11? Молодець. Молодець, 5. І математику знаєте, ну це видно, що гімназія. Тут деколи як приїдеш в гімназію, а там навіть 5 плюс 7 не знають. А у вас тут все чітко, найвища гора, Еверест, 8848, молодці. До 1953 року, по неофіційним даним, цю гору намагались покорити приблизно 120 людей. Знаєте, що з ними сталося? Вони загинули. Чому? Тому що більшість з них хотіли покорити цю гору наодинці. І тільки в 1953 році знайшлася команда людей, які змогли покорити вершину найвищої гори в світі. Там дуже важкі кліматичні умови. Можливо, ви бачили фільм про Еверест, він колись в кінотеатрах дивились, дуже цікавий фільм. Важкі кліматичні умови. Вони підтримували один одного, страхували, ділилися досвідом. Тільки командою вони змогли покорити вершину цієї гори. Чому я розповів вам цей приклад? Тому що я вам хочу донести думку про те, що сила команди – це дуже велика сила. Є така цитата – хочеш іти швидко – іди сам. Хочеш дійти далеко – іди з командою. Якщо взяти любого відомого спортсмена, чи це баскетболіст, чи це футболіст, якби, наприклад, в Майкла Джордана в команді не були чемпіони, він би не став чемпіоном. Якби в команді Кличка не був найкращий тренер в світі, найкращий кухар в світі, якби в нього в команді не був психолог і тому подібне, в нього ціла команда. Я дивився відео, фільм, там в нього спеціально з Лос-Анджелеса, йому приїжджає людина, щоб готувати їсти, щоб він правильно харчувався. Але це все робить його сильнішим, і сила команди допомагає йому стати найкращим в світі боксером. Кожна людина, яка чогось досягнула, мала якийсь великий вплив,
вона мала команду. І до чого я це говорю? Що лише я один не зможу змінити нашу країну. Але разом у єдності ми можемо зробити дуже багато. Я інколи згадую той час, коли я розпочинав займатися тим, чим я займаюся сьогодні у школах. Ну, я вам скажу так, в мене є окрема робота, де я працюю і заробляю гроші. А це, що я сьогодні роблю, я роблю це безкоштовно. Я вам ну, не говорю це просто, щоб похвалитися, я вам просто це говорю, щоб ви розуміли, що це волонтерська діяльність, і мені не, ну, ніхто за це не платить гроші, я не маю за це зарплати. Я роблю це, тому що я це люблю, і я вас люблю, і я хочу, щоб ви були щасливими, і, як я говорив, не наступали на ці граблі. І коли я розпочинав займатися цим років 9 тому, я не вмів співати, я не вмів... Я хвилин 5 заходив там в клас, щось бурмотів, і там діти, не пийте, не курити, і втікав. В мене не було толком ніяких там зв'язків, дозволів. І я згадую, такий був час, я приїхав в одне місто, у мене була карта міста, там я знайшов житло, там одна кімната, квартира, я просто, у мене була карта в руках, я брав колонки, брав проектор, ноутбук, і я з цим всім ходив там, проходив десь там 8-9 шкіл і скрізь питався, чи можна провести отакий захід, як я проводжу зараз. І мені там з 9 шкіл в одній чи в двох могли дозволити, я проводив захід, директор казав, ну нормально, може бути, він мені писав там подяку, я вже з той подякою знову йшов в ті школи, де мене не впустили, кажу, дивіться, тут мене Андрій Іванович впустив, ну подивіться, добре, давай. І отак я пробивався. І я робив це все сам, друзі, і знаєте, це було так тяжко, я згадую, той час, ти там пару кілометрів стимив, ну колонки такі невеликі, але знаєте, проектор ще в мене був, колонки, ноутбук, я це все на собі. От. Тепер, коли є команда, є машина, от, нас не було звукорежисера, але я зайшов, вас труска в цій готелі, знову забувся, як називається. Royal Spa Geneva, на правах реклами. Я зайшов туди, там треба було в термінал закинути гроші, дивлюсь, Сергій сидить, а ми з ним 6 років чи 7 років тому в Львові ходили по школах. Він вже входить в спілку звукорежисерів України. Я з ним побачився так і так, кажу, та ми тут по школах ходимо, у нас там трошки зі звуком проблеми. Сергій каже, та я можу просто поїхати, допомогти вам. І от він вже з нами їздить, вже третій день ми їздимо разом по школах. Але до чого я веду? Команда. Є Сергій, є ще хтось, є машина, хтось підвіз, хтось завіз, хтось колонки приніс. Розумієте? Це легше. Якби я це все сам, знову до вас зараз би, як я колись не мав машини, пішки прийшов би до вас і зараз проводив. Команда, сила команди. Навіть взяти контакт, от за годину ти можеш розіслати скільки, наприклад, 100 повідомлень, один, якихось хороших, там, проти абортів, там, за здоровий спосіб життя. Вас тут 100, 120, 150 чоловік, уявіть, скільки ми можемо, якщо 150 чоловік, за годину зробити, 100 помножити на 150, 15 тисяч, так? Ми можемо зробити за годину 15 тисяч людям розіслати повідомлення про те, що, ну, життя прекрасне, без алкоголю, без цигарок, розумієте? Дуже багато ми можемо зробити в єдності. І ми співаємо ще одну пісню, вона називається «Моя мрія, бачу нову Україну». Давайте повторите за мною. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це мій стимул для бігу, це мій стимул для бігу. Молодці. І так два рази.